Програма «Столиця» на телеканалі «Київ» продовжує свою роботу. І у нас в студії вже є кандидат юридичних наук, політичний консультант Ірина Сірова. Вітаю вас. Говоритимемо ми про те, які нові правила затвердили у Європі для перетину кордону мігрантами, гостями, як вони рахуватимуть тих, хто заїжджає і виїжджає в країну. Це нові певні стандарти. Польща також сказала про те, що не зобов'язана приймати мігрантів із Сирії, адже має дбати про свою країну в першу чергу і своїх громадян. Ну, а в Німеччині зареєстровано рекордну кількість іноземців, в тому числі і сирійців. І взагалі туди їдуть багато громадян покращувати своє життя, і, схоже, це вже теж турбує німців. Отже, почнемо із, власне, перетину кордонів. Посли країн-членів Євросоюзу у п'ятницю підтримали досягнуту раніше домовленість між мальтійським головуванням у Раді ЄС та представниками Європарламенту про створення системи автоматичної реєстрації в'їзду-виїзду громадян третіх країн у межах Шенгенської зони. От ця, власне, реєстрація, вона ще має пройти певні там процедурні моменти, потім потрапити у Раду ЄС і тільки тоді вступить в силу. Тобто це не швидкий процес. Але, на вашу думку, що це означає і як це працюватиме? Це означає, що єдину річ, що ЄС все більше посилює режим контролю за різними видами міграції. Це непогано, я відразу кажу. Це навпаки дуже добре. І, по-перше, якщо ви прочитаєте в ЗМІ, особливо українських ЗМІ, дуже багато інсинуацій з цього приводу, що, наприклад, українців перестануть пускати на кордоні, що будуть знову черги по безвізу і так далі. Ні, навпаки, це збільшить поток, прискорить поток проходження для людей, які будуть мати біометричні паспорти, тобто для українців з біометричними паспортами. Тому для українців це добре, бо буде більша швидкість проходження контролю. А для Євросоюзу це також добре, тому що це посилення безпеки антитерористичної, перш за все. Про що йдеться в цій системі? Це... Можна я зроблю невеличке уточнення, а ви мене поправите, можливо, це правда чи неправда. Нова система в'їзду-виїзду зберігатиме інформацію про особу та документи подорожувальника, а також зберігатиме біометричні дані, включно із відбитками пальців та фотографією. Ці дані будуть зберігатися у єдиній системі терміном від 3 до 5 років. А до цього в ЄС не було ж? Була система, і в ЄС взагалі діє багато систем, зараз понад 5, я всі не назву, для цього треба бути чиновником Євросоюзу. Але одна з найстаріших – це європейська інформаційна система, яка спрямована на постійне збирання інформації про будь-яку особу, яка знаходиться на території Євросоюзу, про її поведінку, в тому числі кримінальну поведінку, про її правопорушення, про її перетини кордони, про прострочення візи і так далі. Наразі йдеться про те, що створюється окрема система, яка буде спрямована більш на систематизацію біометричних даних. Це дуже великий прорив, це перехід контролю за кордоном, ну, в системі такої IT, я би більше сказала, так? І знову-таки, повторюю, це добре для нас буде, для українців, тому що навіть можна казати, що вдосконалення звірки біометричних даних буде більш скоріше. Ну, тобто це виключно технологічна штука, яка на користь і Євросоюзу, і Україні. Я знаю, що дуже багато подорожувальників, які їздили в Європу, перше, що вони бояться, це якщо вони обрали в оренду автомобіль, або самі на автомобілі їхали, і раптом порушили якесь правило, вони з острахом чекають, як доїхати до кордону, чи їх оштрафують, або чому їх не штрафують одразу, бо тоді маєш кошти і розраховуєш. Як це діятиме? До речі, це дуже цікава річ, і дякую за запитання. Тому що, коли ви знаходитесь на території будь-якої країни Євросоюзу, ви маєте вважати, що ви робите. Навіть інколи якась невеличка там сварка на вулиці, так, або зауваження поліцейського, або якісь зауваження охоронця державного закладу, наприклад, в музеї, може позначити вашу особу в списку небажаних осіб
потім на в'їзд. І такі дійсно є приклади, і особливо це стосується в тому числі автовласників. Коли ви мандруєте на своїй автівці або на орендованій, все рівно. Є системи відеофіксації, відеокамери, які дуже добре працюють в Євросоюзі, на відміну від України, на жаль. Там навіть нема жодного прямого контакту з поліцейськими. Але це все входить в інформаційну систему, і дійсно або на виїзді вас можуть попросити оплатити ці штрафи, або на наступний перетин кордону вам скажуть, що вам в'їзд заборонений. І вже такі прецеденти були, як ми бачили, у нас вже було там кілька відмов для українців, для українських громадян. Саме з цього приводу були порушені умови перебуття українців на території країн Євросоюзу. І це, до речі, дуже важлива річ для кожного. Дякую, у нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Здравствуйте. Як вас звуть, звідки ви телефонуєте, яке ваше запитання? Скажіть, будь ласка, от ви не путаєте поняття європейський континент і Євросоюз. Тобто, от, наприклад, ви говорите про біометричні паспорта. Географічно Білорусь, звісно ж, є в європейському континенті. Есть информация, что особенно украинцы, которые хотят поехать к родным, их просто разворачивают на границе, потому что у них система не предусмотрена, сканирована наших биометрических паспортов. Как тут быть? Какой выход? И, кстати, поздравляю, сегодня праздник для как минимум миллиона этнических белорусов в Украине. З праздником національним День Незалежності. Всього хорошого. Дякую. Тому мова йде про перетин українцями кордонів з Білорусі. Так, спочатку було якесь сумбурне питання, але дійсно практичне. Це виключно має бути діалог, співпраця між двома країнами. Двосторонні угоди між Республікою Білорусь і Україною. Тому, ну, дійсно, у Білорусі дуже, ну, я б сказала так, дивні системи перевірки інколи паспортів. Я сама інколи там два рази була через Білорусь проїжджала до Євросоюзу. Я знайома з цією системою. Вона дуже прискіплива до українців. Вона дуже якась така схожа більш на, я б сказала, таку пострадянський період перевірки. Ну, але це, я думаю, що, в принципі, Білорусь, яка зараз почала все ж таки, хоч не прямо політично, але косвенно мігрувати до західної цивілізації, думаю, буде вимушена переходити на якісь більш лояльні системи контролю до українців. Але взагалі можна проїхати по закордонному паспорту, біометричному новому вже, в Білорусь? Чи вони тільки по закордонних старих пускають або по внутрішніх? Тому що я знаю, що одна знайома в мене перетинала недавно кордон з Білорусію і написала міграційну картку латиницею, на що її попросили митники переписати кирилицею. І це було дуже принципове питання для них. Це дійсно дуже, я ж скажу, це внутрішні стандарти згідно законодавства Білорусі, якось там нормативних актів їх. Я була свідком ситуації, коли в одній групі люди проїжджали і по біометричним паспортам, і по, в мене, наприклад, особисто був старий паспорт взагалі 10 років ще тоді оформлений, ніякі там біометрики, він ще червоний такий був, ну, не радянського, звичайно, Союзу, але такого першого зразку. І так, вони там, хіба що не на зуб його вже пробували, той паспорт, але, звичайно, там і так пиши фамілію, і так пиши фамілію. Тобто це зовсім такі внутрішні, дрібні так, зауваження. Але я думаю, що це пройде. Рік-два нормальної нашої адекватної поведінки українців, я маю на увазі, в Євросоюзі. Я дуже сподіваюся, що так буде. І ми будемо бачити дуже інтересні речі відносно нас. Що я маю на увазі? Буквально на днях ми отримали інформацію від Великобританії. Всі, хто спробував хоч раз в житті отримати візу в Великобританію, знають, як це дуже важко. Представник посольства Великобританії в Україні заявив про те, що буде рекомендувати своєму уряду розглянути безвізовий режим з Україною або послаблення візових умов для отримання українцями візи Великої Британії. Це дуже цікава річ. Але ж відомо, що дуже багато українців працюють у Великій Британії. Так, так, звичайно.
Друге питання, така ж сама ситуація пішла з Канадою. Тому ми маємо зараз ситуацію, коли після того, що наш паспорт був в рейтингу паспортів світу, хіба що там десь серед африканських країн, зараз піднявся на перші, ну, одні з перших десятків рейтингу. І це буде повністю, ну, далі буде позитивні кроки від інших країн. Канада, я думаю, також піде на це. І я впевнена, що ситуація з Великобританією також зміниться в позитивну сторону. Тепер, що стосується мігрантів. У Польщі заявили про те, що вони не хочуть приймати сирійських мігрантів і, в принципі, не хочуть переповнювати країну мігрантами і брати на себе ці зобов'язання, хоча на цьому наполягала ЄС. Так? Тобто, це було однією із умовою, що країни Євросоюзу мають розділити мігрантів і прийняти їх, бо немає куди подіти цих людей. Що з цим робити і як тут буде з Україною так само? Дивіться, це один з найсерйозніших міфів щодо міграції взагалі. Ми маємо відокремлювати питання біженців і питання мігрантів. Це зовсім різні категорії. Біженці – це люди, які тікають від збройних конфліктів або переслідувань за релігійною, там, расовою, іншою ознакою. Чому така ситуація зараз не тільки в Польщі щодо сирійських і афганських біженців, але й, наприклад, в Чехії, в Венгрії, Угорщині, вибачте. Тому що традиційно країни Східної Європи мають обособлене відношення до біженців. Вони не традиційно міграційні країни, вони дуже націоналістичні країни, тому політики цих країн роблять ті заяви, які очікують від них мігранти. Наприклад, якщо ми візьмемо Францію, Німеччину, там, далі йдемо на західну, на західний бік Євросоюзу, ми бачимо там більш лояльне відношення, тому що це традиційно колоніальні країни. Наприклад, та ж Франція, так? Та ж сама Іспанія. І вони розуміють, що вони, ну, маючи той комплекс колоніальний, тому ситуація з біженцями сирійськими, афганськими біженцями в Польщі – це зовсім абсолютно політична риторика. І зараз ідуть дійсно глибокі перемовини, вони вже там не один майже рік йдуть, більше навіть року, між Францією, Німеччиною і країнами східними, Польщею, Чехією, якою зауважила. Про те, що все ж таки квоти, вони для всіх. Квоти, тобто... Має на увазі президент польський. Ми не експлуатували ці країни, не користувалися їхньою робочою силою, і не запрошували їх до Європи. У нас є повне моральне право сказати ні. Це він каже про колоніальний досвід тих країн. Але це виключно, ми маємо розуміти, політичні речі. Але що стосується українців в Польщі? Це дуже цікавий момент. Польща, єдина країна серед країн Євросоюзу, заявила також недавно, абсолютно, про те, що вона готова легально брати на роботу українців за, на основі безвізу. Розумієте? Які мають біометричні паспорти. Єдина країна Євросоюзу. І чому? Це дуже великі лобі польського бізнесу. Вони розуміють, польські бізнесмени добре розуміють, що таке українські робочі руки. Це дешево, це добре, це якісно. І для українців також це дуже добре, тому що вони мають менше ризику стати потенційними жертвами нелегальних перевізників, торгівців, людьми і так далі, там, іншої там злочинності. Треба враховувати так само, що Польща – глибоко католицька країна, і українці теж християни. Так само те, що багато поляків виїхало через цей же безвізовий режим до Німеччини, Британії, Франції і навіть Сполучених Штатів, Канади на роботу. Тому їм і не вистачає зараз робочих рук. Але цікава тенденція міграційна. Вони почали повертатися вже і повертатися як бізнесова міграція. Заробивши свій капітал в інших країнах, більш заможних, поляки повертаються – зараз, і це дуже спостерігається їхніми дослідниками міграційними, і відкривають значні
бізнеси. Це стосується там теплиці, це аграрні підприємства, це виробничі підприємства. Їм потрібні руки, робочі руки. А хто це? Це українці. Тобто ми маємо розуміти, така ситуація була і в свій час в Німеччині, так, в середині ХХ століття. Це була в Прибалтиці, це було в Польщі, це і зараз у нас. Ми маємо розуміти, що тільки в нас, від нашої голови залежить, як ми розпорядимося тими грошима, які заробляємо, ну, українці заробляють понад 6 мільярдів доларів, які переправляють сюди, в економіку. Розумієте, це дуже значні гроші. Я думаю, що це навіть занижена цифра. І як ми розпорядимося цими грошима? Або просто ремонти в хатах робити будемо, або вкладати в малі підприємства, малий бізнес, розвивати тим самим свою економіку. Які шанси того, що українці повернуться потім додому? Як швидко відбувається цей процес зазвичай? Величезні шанси, тому що у нас другий міф про міграцію завжди. Ми всі країни офіційно реєструють виїзну міграцію, але зворотню майже ніхто не реєструє. Тому у нас постійно ретранслюється міф про те, що українці всі уїжджають. Да нічого подібного. Хто зараз рахує, коли людина поїхала в Польщу або там, я не знаю, в Париж вчитися, так, провчилася, займалася там бізнесом або попрацювала в якійсь міжнародній компанії, сюди повернулася, завела, наприклад, родину, поїхала займатися іншим бізнесом, наприклад, вже в третю країну Євросоюзу, так ніхто це не рахує. Це глобальність процесів світових. І ми просто нормально маємо до цього відноситися, як сучасні люди, і не давати політикам на цьому спекулювати. На питанні міграції не можна спекулювати. От ще одна новина про Німеччину. Нинішній показник мігрантів на 1,9 мільйона людей або 23% вищий від зареєстрованого два роки тому, у 2014-му. Цей рівень є рекордним за всю історію Німеччини, оголосили у статистичному відомстві. При цьому громадяни держав, які не є членами Європейського Союзу, становлять більшість серед іноземців, які проживають у Німеччині. Їхня кількість становить 5,8 мільйона осіб. Тобто 5,8 не євросоюзівських, скажімо так, громадян приїхало в країну, і вони знайшли там притулок, не знаю, чи роботу знайшли, але коли вибухне ця мильна бульбашка Німеччини? Ніколи. Чому так відбувається? Чому? Знову таки, ми споживаємо зараз інформацію з вами через новинні портали наші, перш за все українські, які зовсім не перевіряють, наприклад, інформацію. Це, мені здається, в «Українській правді» була інформація. Це Deutsche Welle посилання. Deutsche Welle, окей. Deutsche Welle – це знову-таки ретрансляція. І що ми бачимо? Ми не бачимо зворотніх сторін медалі. А зворотня сторона медалі – статистика тієї ж самої Німеччини, офіційна, що буквально за рік вони збільшили відсоток офіційно працевлаштованих сирійських біженців на 20%. Тобто ці люди абсолютно адекватно інтегруються в суспільство Німеччини. І просто, якщо ми подумаємо, кому потрібно зараз сварити країни Євросоюзу на темі хоча б, ну, хоч якісь, ну, хоч міграції, то ми зрозуміємо, якій країні це потрібно. І якій країні потрібно лякати українців, що ось-ось і у нас заберуть безвіз. Ми також розуміємо, маємо розуміти, коли читаємо ці новини, що це не повна інформація. Спочатку ви перевірите інші сторони інформації, і вже потім вірте. Це не бульбашка. Так, дійсно. Ми маємо приток величезних сирійських біженців, але та ж сама система, навіть ООН, фіксує зворотній відток біженців сирійських на свою батьківщину. Люди хочуть жити у себе вдома. Звичайно, звичайно. І війна там нарешті все ж таки закінчиться. І ми розуміємо, що це ще більше буде відтоку, знову-таки, на батьківщину. Я вам приведу дуже цікавий приклад, який в Україні, я впевнена, майже ніхто не знає, хто тільки глибинно не вивчав питання міграції з наукової точки зору. 90-ті роки, період історичний після величезної війни в Афганістані. 89-90 рік на територію України, УРСР ще тоді, а потім вже незалежно України, 91 рік, приїжджає значна кількість афганських біженців. Причому, коли почали вивчати якість цих біженців, почали розуміти, це великодосвідчені
лікарі, вчителі, професора. Тобто це люди, які мають дуже величезні професійні здобутки, там, наукові. Вони адекватні, вони абсолютно позитивно впливають на суспільство, яке інтегрується. І, звичайно, вони швидко інтегруються. Люди, які не інтегруються в суспільство, вони завжди або повертаються в свою країну, або їх повертають туди шляхом реадмісії, або вони далі мігрують за легшим життям, де там більше буде якогось там... В ті країни, де так, можна. Так. У нас 3 хвилини залишається. Хотів ще одне запитання поставити. Міністерство культури України обурене проведенням виставки «Пантікапей» і «Фанагорія». Дві столиці Боспорського царства, яка відкрилася 29 червня у Державному музеї образотворчих мистецтв імені Пушкіна в Москві. Цю виставку створили з експонатів, взятих у Криму. В черговий раз росіяни присвоїли експонати і з ними мандрують по своїй країні. Як тут діяти Україні? Чи відбудеться коли-небудь повернення цих експонатів? Чи вдасться Україні юридично відстоювати права на них і так далі? Чим більше, ми маємо розуміти, що міжнародне право – це дуже неповоротка машина така, яка потребує постійної фіксації юридичної того чи іншого факту. Тому наші роблять це вірно. І треба фіксувати це, в тому числі на дипломатичному рівні, і постійно нагадувати, що Росія – це крадій нашої території, що була незаконна анексія нашої української території. І це вже дає свої, все ж таки, я впевнена, абсолютно, дає юридичні свої наслідки. Ми маємо ситуацію з міжнародним Гаазьким трибуналом, який зараз відбувається. Ми, все ж таки, я думаю, скоро будемо спостерігати питання збитого Боїнгу. Дуже неочікуваний для нас момент. І все це також потребує фіксації для того, щоб потім на міжнародному рівні вимагати від Російської Федерації контрибуції за крадіжку нашої історичного надбання з нашої території. Після Другої світової війни дуже довгий час проходив, коли повертали якісь певні вироби, мистецтва або історичні певні надбання. Як цей процес відбуватиметься? Ніхто ж не гарантує навіть після повернення Криму, що... Тільки шляхом перемовин. Ми розуміємо, що це дуже багата кількість залишилась надбання з усіх республік Радянського Союзу чомусь в Москві. Ми розуміємо, чому. І так саме після Другої світової також в Москві дуже багато історичних пам'яток з музеїв Європи залишилось чомусь. І все це дійсно відбувається шляхом перемовин. Чи буде адекватна політична сила в цій країні, покаже час. І дуже сподіваюся, що чим сильніше буде українська дипломатія, тим швидше ми можемо повертати ці історичні надбання. Тобто 100% в принципі рецептів для того, щоб... На жаль. Це за бажанням, власне, цієї країни. Міжнародне право недосконале, воно більш має м'які норми, це більш дипломатія, це більш перемовини. І все менше, і взагалі дуже мало норм примусити якусь країну виконувати міжнародне право. І ми зараз знову ж таки бачимо це в системі, наприклад, ООН, яка, на жаль, застаріла. Що ж з неї буде? Я думаю, що ООН очікує, вже давно про це казала, очікує система трансформації, реформи, або вона перетвориться в Лігу націй, яка просто розпадеться. Що ж, дякую. На цій ноті, не знаю, чи оптимістичній, але ми завершимо так. Але думаю, що оптимістичній, тому що перетворення – це завжди добре. Я нагадую глядачам, у нас в гостях була Ірина Сірова, кандидат юридичних наук, політичний консультант. Дякую вам. Дякую вам. Ми говорили про нові правила перетину кордону у Євросоюзі. Ну, а дочекайтеся о 22:15. Не менш цікава розмова буде із Русланом Бортніком. До зустрічі.